Робила сьогодні кров'янку, тільки-тільки витягла, хочу перевірити, чи жарилась, чи ні, то ще поставлю тоді в духовку гарячого сьо. Різала вчора дочка з зятем порося, дали кров'янку, кров, а я зробила кров'янку. Чоловік ще цю ковбасу не буде пробувати, бо ще не знаю, зараз чому провірю. Чому він не буде, Люда? Поки не буде. Я йому осталась начинка, і я піджарила ось так. На сковорідці. Ковбаса, мабуть, добріша, Люда. Добріша ковбаса. Я ще не пробував. Бери, їж. Вже можна починати. Все як дозволили, то їм. Ти ще скажеш, що ти в мене під каблуком. Ну, давай. Слухай, попробуй на сіль. А ковбасу зараз не піст, можна їсти, ні? Я не знаю. Знаєш, то як прибігає один до попа, та каже, батюшка, я зрішив, так зрішив, а що ж ти сину мій зрішив? Та каже, у піст ковбасу з'їв, а яку ти їв, оту дешеву. Тато, ти не грішник, ти мученик. А це в нас венце. Що тут ти взяв? З вишні. З вишні. Пахне? Пахне. Вино натуральне. Без домішків алкоголю, саме натуральне. Натуральне. Ну диви, ну є наливки, є, де додають горілку. А це ж вино. Ну. Ну як? Дуже добре. Так. А ну цікаво, зараз я не знаю, попробую лівою рукою розрізати. Подивитися, чи хорошо пожарилось. Ой, гарно. Пожарилось. Більше не буду ставити духовку. Гляньте, яка краса. Гаряча, парує ще. Тут гречка, кров, цибуля пожарена, морква пожарена, цибуля сира, спеції, такі, як я дала, перець чорний мелитий, перець. Суміш перців. Люда, а часник ти кидала? І часник кидала, Володя, як же. І часник. І багато накришила цибулі свіжої. Я так люблю робити. І зажарила усе у духовці. І ось дивіться, яка краса виходить. Бачите? Не знаю, чи воно передає. Отака кров'яночка. М'якесенька. Ось дивіться, яка м'якусенька. А, ще додала трошки сметани. І, а, бачиш, ще що забула, і вишкварки перемолола, подрібніла вишкварки і вкинула сюди ще й вишкварки, і багато. Отак. Зварила вермішель, цибуля і морква посмажила, таку зажарку зробила. Ось у Володя соус кубанський, ой, добрий оце суп, закриваю соус петрушкою, ну. Отакий перець червоний, помідори. І я закриваю такий смачний кубанський соус. То я робила воно з голови, такий салтісон. Хочу показати. Рукою беру, бо я його руками все робила. Отакий салтісон, бачите, виходить. Люда, не лапай, мені ж їсти його. Їж смачного тобі. На тут часнику багато. Багато, да. Ну, хорошо, якраз в міру. Ну, а як салтісон без часничку? Що це за салтісон? Я його в морозильній камері держу, а тоді витягла ось. І можна смакувати. А це осталася начинка, я казала, із ковбаси. Зразу її поїмо сьогодні. А тоді будемо кров'янку. Чай зробила Володі. А ще я хочу сказати, що я сьогодні пекла. Подивіться на мої оладки. Ось це оладки. Ось такі вони з обох сторін. Бачите? Оладочки які. М'якусінькі-м'якусінькі. А смачнющі – це не те слово. Рецепт. Рецепт. Борошно, сода.
кисле молоко, цукор, трішки солі і натерла яблука. А потім добавила пачку ванільного цукру і капельку кориці. Одну капельку. А яблука натерла, чи дати взяти? Хазяїн виростив. Краде бабушка яблука на дереві сидить, і тут хазяїн його застає. А що ти тут робиш? Не повірите, дядько, ось упало яблуко, я його чіпляю на дерево. Звісно, не повірите. І ось такі в мене, ну такі смачнющі. Воно сметана. Зібрала таке велике блюдо. Ось сметани з бутля. Домашнє ще треба в холодильнику поставити, щоб трошки загусла. І варення, ну, з абрикос. А варення жарила. Така смакота. Цілі такі абрикоски виходять. І така смакота. Воно, подивіться, яка. Хто з чим любить? Оце таке варення. Якщо його жарить на сковорідці, отаке варення виходить. І ще відкрила салат. Закривала огірки. По-корейськи називаються. Теж мені сподобалися. Вчора насипала тарілочку цих огірочків невеличку. З хлібом і з ковбасою домашньою, м'ясною. Я так трошки, ну, ковбаси взяла одну капельку, бо зараз мені не можна жирне їсти. Ну, да, я за тебе. У мене тиск. Але я трошки посмакувала. Це щоб ти не бачив, та налає мене. Так, все, більше ковбасу не ставлю, мені вона подобається, вже в нас трошки прохолонула, гарно, бачите, як. Я ще в кров'янку як роблю, б'ю два яєчка. Два яйця. Два яйця, правильно, два яйця б'ю завжди, тоді вона не розсипається, держиться кучки, бачите, так. Смакота жирна. Да, жирна. Але чоловік у мене любить жирне. Да. І не тільки ковбасу. А ще що? Ну, сало. Сало. Ну да, сало у нас бомба. Сало є сало. А хто не любить сало? Так, Володь, ну що, ти обідай? Чи як, перекусуй? Да. Це перекус, да? Та нормальний перекус. А я піду там кури гляну, що вони там роблять. Наскільки так багато півнів, треба їх прибирати. Так, да? Джентльмени. Оце таке. Надо їх, ось як буде якась, якийсь день, давай виберемо, та щоб 20 зарубаємо. Бо що ж робить, як їх так багато? Mm-hmm. Так що ми сьогодні з свіжиною оп'ять, а в суботу будемо оп'ять ми із свіжиною. Син казав у п'ятницю. У п'ятницю? О, у нього субота зайнята. Ну, значить, у п'ятницю. А яка мені різниця? Ми вдома. Так же? Да, пенсіонерам різниці нема. Так, ну ти їж, бо скоро зять приїде, поїдемо в город. Може, що скупимося? Да? Може, Люда, ти, я бачу, ти на мене, тільки мене фотографуєш. Ну, ти і так, слава дай Богу, ти хоч согласився. Мені ж це хорошо, що ти согласився. Ти на мене не обращай внимання, їж собі з Богом. О, ще й лівою рукою їм, а далі правою. А да? Чого? Я малочко, гляди, люди скажуть, неправильний. Чого неправильний? Зараз усі лівою рукою пишуть, так як удобно. Дивись, ось в нас Макар. Тоже ж лівою рукою. Да. Нормально. Яка різниця? Лівою, правою? Різниці нема. Так,
Ну що? Я теж хочу їсти. Люда, тут все таке жирне, оце тобі можна їсти тільки огірки. Ну чого? А сметана? Ні, сметана домашня, дуже жирна. То чай. А, що вип'єш чай? Я хочу оладочку. Вина не можна. Оладки теж там... Що там? Дітичні. А що ж там? Кисле молоко там. А молоко це вже молоко. А молоко це молоко. А зараз піст чи не піст? Я ще зараз... Сметана. І сметаною. Ого! Ого! У мене скільки зараз, я не можу вкусити. Тебе рот більше, як мене. Такі смачні. Дуже смачні. Оладки, так що готуйте смачно. І гарні вони такі. Але додала трошки кориці, і вони такі темненькі на вид. Зато смачні. Ну що, помахай моїм друзям. Скажи, що. Всім привіт. Всім друзям. На вас по деревах. Вон собака гавкає. Може, пенсію? Пенсію принесли. Так, ну що, всім пока-пока. Пока.